Укласти договір з пацієнтом може лікар, у котрого достатньо офісної техніки, пояснюють в управлінні охорони здоров'я. У поліклініці на Польовій вже готові стартувати з укладанням декларацій. Для того, щоб заключити декларацію, повинен бути комп'ютер у сімейного лікаря, там принтер і підключення до електронної системи e-health. Зараз ми над цим працюємо, тому що, наприклад, поліклініка на Польовій, вона повністю автоматизована, там вже працюють сімейні лікарі, мають свої автоматизовані робочі місця. У поліклініці на Польовій завідуючий запевнив, що лікарі медзакладу вже готові укладати договори. Нині тестують програму. В тестовому режимі працює сервіс e-health, який забезпечує можливість реєстрації в електронному вигляді декларації між пацієнтом та сімейним лікарем. Наші сімейні лікарі наразі всі отримали електронний цифровий підпис, робочі місця об'єднані автоматизованим робочим місцем з відповідною медичною інформаційною системою. Шість лікарів, які зареєстровані в системі e-health та тестово опробували реєстрацію декларацій в електронному вигляді. Попри заявлену готовність, в реєстратурі не знають, що робити з охочими укласти договір. Як воно буде, ми ще не знаємо вже. Ще не знаємо, як це буде виглядати. Сімейний лікар розповідає, як у теорії оформити папери для співпраці. Запевняє, що вже готові приймати пацієнтів по-новому. Спочатку в паперовому варіанті це все підписується. Ви це все читаєте, ми читаємо. Зараз на даний момент у мене немає, щоб вам показати. Потім все переноситься в комп'ютер, в електронний варіант робиться, засвідчується електронним підписом. Жодної декларації лікар не уклала, і як виглядає такий папір, показати журналістам не може. Спрямовує до завідуючого. Самої декларації ми ще не вводимо. А ось в паперовому вигляді можете нам показати, що? Це до Івана Італійовича. На жаль, мене немає. Тобто ви з пацієнтами не заключали, в паперовому вигляді? Я ж говорю, що я тестувалася, але я особисто не тестувала. Чиновники в галузі охорони здоров'я міста запевняють, що медики вже почали практичну підготовку до укладання договорів. Сімейного лікаря, котрий вже працює в цьому напрямі і готовий журналістам-пацієнтам укласти декларацію, в Житомирі допоки не знайшлося. Олександра Давидова, Катерина Умінська, Андрій Коцюба, телеканал СК1.